безкінечна ця ж медична реформа. Вона почалася в 15-му році, зараз вже 21-й, вона безкінечна. Вона починалася за минулої влади, і ця влада її не може закінчити. Маніпуляція. Більшість реформ, зокрема медична, це тривалий процес. Фактично, медреформа розпочалася в 2018-му, а не 2015-му році. На першому етапі змінили фінансування закладів первинної медичної допомоги. Другий етап – реформування лікарень – розпочався лише у 2020-му. Тому і основні зміни запрацюють тільки у 2021 році. До прикладу, в Грузії медреформа розпочалася в 2006-му. Основні зміни відбувалися до 2012 року, але й десяток років по тому, в 2017-му, в систему вносили корективи. Ну так не буває. От у 2013 году я міністр енергетики, газ стоїв 700 гривень, пройшло 7 років, він став стоїти 7 тисяч. З чого це? Ну що, добиватися став? Він добивається у нас в країні, він український газ, на населення йде. Чого це вдруг він 10 разів подорожав і зачем це було зроблено? Маніпуляція. За уряду Бойка ціни на газ для населення були регульовані і занижені. Тоді «Нафтогаз» ніс значні збитки, які покривали українці своїми податками. Зараз же ціни на газ ринкові. Вони залежать від попиту і пропозиції, і світових цін. Адже третину потрібного нам газу ми імпортуємо. Окремо український, а окремо імпортний газ не постачається. Тому і ціна встановлюється у відповідності зі світовими цінами і обмінним курсом. Підписання соглашення з асоціації з Європейським Союзом. Просто бездарна здача наших державних національних економічних інтересів. Неправда. Угода не здавала інтереси, а навпаки надавала можливості підприємцям активніше експортувати на європейський ринок. ЄС став найбільшим торговельним партнером України з 2014 року. Від угоди про асоціацію виграли майже 40% експортерів та імпортерів і лише 6% програли.